Доброго дня, я, на жаль, вам не можу зараз сказати, привітати також, на жаль, ні з чим. Я головний редактор телеканалу «Репортер» Віталій Хемій. Від сьогодні телеканал працює в умовах навіть не надзвичайного стану, вже військового стану. Як ви знаєте, президент України Володимир Зеленський запровадив в Україні військовий стан. І що тут можна взагалі сказати, як можна пояснити все, що відбувалося вночі, вранці, о 5-й ранку. А на Україну здійснили атаку, на Україну, на жаль, продовжують здійснювати атаку. Ми знаємо, хто це робить, ми знаємо, хто віддавав ці злочинні накази. Насправді, ситуація з війною в напрямку України по відношенню до нашої країни ведеться з 2014 року. Пам'ятаєте рішення Ради Федерації країни-агресора, прийняли рішення 1 березня 2014 року проведення військ, так, майже проведення військ на території України. У когось були ілюзії, хтось заплющував на це очі, не називав війну війною, були розмови про їх там нет, ви все врете. Сьогодні всі ті, хто сумнівалися, могли почути, навіть побачити, що війна є, і розпочалася її активна фаза. Особисто я прокинувся десь о 5-й і чув все те, що відбувалося в небі. Було дуже важко дивитися соціальні мережі, але все ж таки під час інформаційної напруги я не маю права просто сіяти паніку серед наших глядачів, серед населення Одеси, Одещини, України. Я розумію, що ніякі слова, хто б їх не сказав, президент, мер, представник облдержадміністрації, вони, на жаль, не вплинуть на вас, шановні одесити. Ви все одно плануєте атакувати і АЗС, і банкомати, і магазини. Ми всі, насправді, вперше зіштовхнулися з цим. І просити вас не панікувати і при цьому засуджувати те, що ви панікуєте, я не буду. Я це розумію, розумію ваш стан, розумію те, що ніякі призови до того, щоб поводити себе спокійно, вони зараз не діють. Можливо, трохи пізніше, але як пізніше, в цей час надходять новини не краще. Ранком Росія не обмежилась і по всій території України відбуваються такі часткові вибухи, постріли, влучання снарядів. Я раджу вам всю інформацію отримувати із офіційних мереж. Так, є дуже багато телеграм-каналів. Навіть 60% інформація, яка там є, ну, вона правдива. Але 40% – це фейки, це припущення, це неперевірена інформація. І так інформаційно нам всім важко. Якщо ви все ж таки хочете бути в курсі подій, офіційні сторінки Міністерства оборони, Збройних сил України, ДСНС, офіційні телеграм-канали, я не буду цитувати зараз інформацію, яка там є, але якщо у вас є доступ до комп'ютерів, до телефонів, так, є перебої з інтернетом, зі зв'язком, але ці перебої, вони пов'язані з тим, що перенавантаження на зв'язок, на лінії зв'язку, перенавантаження, і про це пише офіційний істочник Міністерства зв'язку і інформації, довіряйте, читайте саме їх. Там може бути і недобра інформація. Так, наші військові, наші захисники, наше керівництво, воно намагається заспокоїти, але і правда не приховує. А правда вона така, що офіційно, станом на ранок, на 9-10 ранку, коли ви бачите вперше це повідомлення, Одещина, на жаль, зазнала найбільших втрат. Є інформація офіційна, на жаль, підтверджена інформація про загиблих в Подільському районі, в Подільську. Ми знаємо, припускаємо з великою долею ймовірності, вибачте мені це слово, припускаємо, але все ж таки, що атака йде передусім на військові об'єкти,
як Владимир Путін пообіцяв така пообіцяв таку собі демілітаризацію України, але вона ну зовсім не така собі. Ми бачимо, що є жертви, є загиблі, і я знов таки розумію, що повинен якось заспокоїти. Я це зі свого боку роблю, але ми повинні розуміти всю серйозність намірів країни-агресора. Ми бачили і ще кілька днів тому сміялися над тим, як проходила рада, чи як у них там називається їх аналог там СНБО, так, коли всі виходили як на новорічній ялинці до Діда Мороза і робили доклад. А він виконував роль Діда Мороза і хвалив за доповідь. Підтримую, не підтримую. Звісно, в країні сусідній ну, не можна так, щоб хтось йшов проти лінії Російської Федерації, проти лінії партії. Стежимо за новинами, стежимо за останніми новинами. Є також інформація офіційно підтверджена, що наша армія збила кілька літаків, гелікоптерів армії ворога. Це не може не тішити, але все ж таки, коли є такі новини про загибель наших воїнів, наших співгромадян, ну це ні в які ворота, вибачте, не може лізти. Всі ті плани, які були у мирної України, у мирної Одеси, Львова, Києва, Івано-Франківська, Дніпра, вони всі перехрещені, закреслені, вибачте, на такому слові, як воно вже є. Ви знаєте, що цієї неділі була інформація, що мав президент приїхати на ювілей Одеської області, мав відбутися футбольний матч, матч цікавий між Одесою і Маріуполем, але Маріуполю зараз точно не до футболу, і це, знаєте, це дуже шкода. Хоча який там футбол. Зберігайте спокій, вибачте ще раз, що я працюю таким телевізійним психологом, але ми повинні підходити до всього з холодною головою, якомога більш з холодною головою. Цього дня на телеканалі «Репортер» ми перетворюємось виключно на такий військовий вісник. Вся інформація офіційна, з офіційних джерел, керівництва країни, позиція наших партнерів зарубіжних, західних, вся ця інформація обов'язково буде висвітлюватися на сьогодні на каналі «Репортер». Також ми чекаємо в цій студії всіх тих, кому є що сказати. Є що сказати на підтримку нашої країни, нашої армії. І будемо намагатися неодноразово сьогодні виходити в прямий ефір. Залишайтеся з «Репортером». Я впевнений, що багато з вас залишилися вдома. Тримайте руку на пульсі всіх подій. Так, я знаю, що ви обов'язково зібрали якісь там речі, гроші, паспорти. Я не можу казати, що не потрібно цього робити. Я не можу, на жаль, казати, що зараз майже все добре. Але холодна голова і ознайомлення з офіційними джерелами інформації вам допоможуть якось більш-менш адекватно сприймати цю ситуацію. Телеканал «Репортер» продовжує свою роботу. Залишайтеся з нами. З вами був Віталій Хемій.